Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Український президент Володимир Зеленський підкреслив, що Україна просто фізично не може виконати ті ультиматуми, які висуває російський правитель Володимир Путін нашій державі. І що єдине, що може примусити українців виконати ці вимоги Росії, це тотальне знищення українського народу. І це очевидний факт. Факт, який не може усвідомити Володимир Путін. Факт, який не можуть усвідомити його соратники та й самі громадяни Російської Федерації. І це неусвідомлення пов'язано насамперед із цивілізаційною відмінністю між Росією та Україною. У Росії Володимир Путін взагалі не цікавиться суспільною думкою. Йому абсолютно не є важливим, що думають громадяни Російської Федерації з тих чи інших причин. Сьогодні ці громадяни підтримують війну Росії з Україною і одягають на себе стилізовану свастику. Але якщо завтра Володимир Путін чи якийсь інший президент Російської Федерації вирішить припинити війну з Україною і відмовитися від окупованих територій та ба більше запропонувати Україні приєднати до себе Краснодарський край чи Брянську область, ані в самій Росії, ані на територіях, які будуть передані сусідній державі, ніхто не буде протестувати. Переважна більшість росіян вирішить, що якщо президент так вважає, значить так і потрібно. Значить, не потрібен нам Краснодарський край або ж Брянська область. І я абсолютно не перебільшую. Коли президент Російської Федерації Борис Єльцин підписував тимчасову мирну угоду із Чеченською Республікою, більшість росіян вважали, що це найкращий вихід з ситуації, що сталося після того, як Ічкерія проголосила свою незалежність. І ті ж самі люди підтримували наступного російського президента Володимира Путіна, який займався килимовими бомбардуваннями чеченських міст. Перехід від політики угод до політики знищення абсолютно не стурбував громадян Російської Федерації, тому що вони не вважають себе відповідальними за будь-які кроки власної держави. Саме тому в Росії ніхто не протестував проти краху Радянського Союзу, а потім почав про цей крах відгукуватися досить негативно тоді, коли про цей крах почав говорити негативно президент Російської Федерації. А якщо б Володимир Путін говорив би, що крах Радянського Союзу – це найвище досягнення російського народу, росіяни б аплодували цій заяві і вважали б, що так воно і є. В Україні все інакше. Українські лідери змушені рахуватися із суспільною думкою, із точкою зору власного суспільства. Коли український президент Віктор Янукович внаслідок своєї кримінальної свідомості і нерозуміння, що потрібно мати на увазі точку зору своїх співвітчизників, вирішив, що він може переламати український народ через коліна, це закінчилося Майданом 2013-2014 років і тим, що росіяни змушені були рятувати свого агента вже у Ростові. З того часу жодний з українських політиків не може не усвідомлювати, якою важливою є суспільна думка. І, звичайно, нікому не хочеться повторювати долю Януковича. Його приклад якраз приклад того, що російські методи управління в Україні не проходять. Що саме політичне мислення українців докорінно відрізняється від політичного мислення росіян. Що політична культура давньої Орди, на якій побудована московська, а потім російська держава, відрізняється від політичної культури європейських країн, на якій вибудовано українське суспільство, українська державність. Це, повторюю, дві різні цивілізації, які просто певний час були у одній імперії, але так і залишилися різними. Цивілізація вільних людей і цивілізація тих, хто завжди погоджується із точкою зору імператора, генерального секретаря або президента. Немає значення, як називається посада. Має значення те, що народ довіряє людині на цій посаді своє життя і навіть свою смерть. Українці, як ми зараз бачимо, налаштовані досить рішуче. Українська суспільна думка не вважає за потрібно капітулювати перед Російською Федерацією. Тим більше, що навіть у тих українців, які позитивно ставилися до Росії, незважаючи на
кримінальні дії російського політичного режиму, напад Росії на Україну 2014 року, окупації Криму і Донбасу. Навіть у цих людей не залишилося жодних ілюзій щодо злочинного характеру самої російської державності. Мешканці Харкова, Херсона, Мелітополя, Сум, Києва, інших міст і населених пунктів України переконалися у злочинності російського політичного режиму та збройних сил, які обслуговують цей режим. Переконалися, що мова йде не про державу, а про звичайну терористичну організацію, про знавіснілу банду, яка тільки прикривається назвою Російської Федерації. Зрозуміли, що за цими двома словами немає нічого, окрім терору і культу смерті. І виникає питання, як можна йти на ультиматуми терористів? Як можна погоджуватися з тими, хто вміє виключно вбивати і руйнувати? Як можна доходити до згоди з тими, хто не знає навіть самого слова культура і дипломатія? Хто навіть під час перемовин, навіть під час дипломатичних прес-конференцій поводить себе як звичайнісінький гопник? Поведінка Володимира Путіна, Сергія Шойгу, Сергія Лаврова, інших російських керівників, поведінка звичайнісіньких росіян, отих полонених російських солдатів, які з матюками розмовляють із власними батьками, виглядає саме як поведінка кримінальників, які вирвалися з незрозумілих причин з місць ув'язнення. І абсолютно очевидно, що будь-яка домовленість із терористом може закінчитися тільки тим, що терорист тебе ошукає. Володимир Путін вже кілька разів перед своїм нападом на Україну запевняв, що у нього в планах немає ніяких думок про агресію. За пару днів до нападу, мені здається, навіть за 24 години, він переконував світ, що питання про так звані кордони так званих ДНР і ЛНР має вирішуватися за столом перемовин. А в цей час його бандити вже шикувалися до нападу на Україну. Як можна довіряти будь-якому слову такої людини? Як можна взагалі вважати, що ця людина поважає себе та інших? Ну і тому у українців немає ніякого іншого вибору, як опиратися знавіснілій російській агресії. Як сподіватися, що спільні дії України і цивілізованого світу призведуть до повного демонтажу російської економіки, до краху російської держави, до поневірянь і страждань тих, хто підтримує терористичну операцію російської армії проти України, до краху російського політичного режиму, до демілітаризації, денуклеаризації і денацифікації російської держави як такої, тому що це держава злочинних і підлих нацистів і терористів. Ультиматуми такої держави, звичайно, виконувати не можна. Домовлятися з нею можна тільки тоді, коли стане ясно, що вона згодом зникне з політичної карти світу. Зникне так, ніби цієї помилки цивілізації на цій карті ніколи і не було. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає розвивати нам ці проекти. Хай щастить. Миру вам!